Сьогодні на нашому святі так само присутнічують гості. Старшиня Чапаївського районного виконавчого комітету Едуард Миколаївич Герасименко. Старшиня Чапаївського районного совету депутатів Анатолій Олегович Матюлін. Головний спеціаліст відділу рослиноводства Траймович Юрій Петрович. Намісник директора по семеноводству обласної інспекції Євгеній Олександрович Симанков. Перший намісник старшини Чапаївського районного виконавчого комітету, начальник керування по сільській господарці і харчуванню Петр Митрофанович Колясньов. Намісники старшини, профсоюзні лідери, керівники сільськогосподарчих підприємств району, ідеологічний актив району.